Газ у казармі призовного пункту серед ночі. На вулиці зараз перша година ночі. Працівники військкомату закрили нас в приміщенні, не знати, що трапилось. 40 чоловік чи чимось отравилися. Чи ще одному хлопцю стало погано, він впав в обморок. Зараз і тут. І якщо газ почули близько першої ночі, то тримали хлопців під час провітрювання приміщення у коридорі до четвертої, розповідають родичі призовників. Трапився інцидент добу тому в Тернопільському збірному пункті військкомату на Дружбі. Звідки взявся газ – невідомо. Близькі хлопців налякані, адже не знають, що там точно трапилося. Запевняють, їм нічого у військкоматі не пояснюють. Сестра одного із призовників, яка почала бити на сполох, зателефонувала і нам. Втім, говорити на камеру побоялася, адже переживає, щоб не нашкодити своєму брату. Тому голос ми змінили. Проснулися хлопці від кашлю, що задихається. І дуже сльозилися очі. Був дим, хтось кинув газову шашку, де вони спали в кімнату. Газовий балон чи газова граната, тобто ще ніхто не вияснив точно, ніхто точно не сказав, що це було. Вони були налякані і хотіли писати, щоб розбиралися, що це таке і хто їх травив, тому що це було, це травили дітей. Це не то, що от що таке залишилося, а це травили газом дітей. Вони були налякані, всі причому. Як розказав брат, там коївся просто хаос. У центрі екстреної медичної допомоги підтверджують, на місце виїжджали, одного із призовників госпіталізували. 12 травня о 1 годині 7 хвилин до диспетчера оперативно-диспетчерської служби поступив виклик на вулицю тролейбусну військомат. Бригада екстреної медичної допомоги негайно виїхала за вказаною адресою, і там хлопець 19 років, вмічалися судоми. Судоми не з'ясовано генезу. Пацієнта після надання екстреної медичної допомоги на останньому етапі доставлено Тернопільську обласну психоневрологічну лікарню. Наразі чекаємо коментарів від представників військкомату.